що до кожного замовлення ви отримуєте подаруночок. Вітаю усіх на каналі Castle of Darkness. Ви просто не уявляєте, що я для вас сьогодні приготувала. Сьогодні буде огляд на вінілову версію єдиного повноформатного альбому The Dark War Has Begun нідерландського блек метал гурту Bestial Summoning, який був випущений у травні 1992 року на лейблі No Fashion Records. Цей шведський метал-лейбл заснував Томас Ніквіст у місті Стокгольм у 1992 році. Він працював з такими стилями, як Black Metal, Death Metal, Melodic Black, Death Metal. І співпрацював з такими гуртами, як Dark Funeral, Dissection, Lord Belial. На жаль, цей лейбл закритий. Так як попередній лейбл закрили, то у 1997 році Томас Ніквіст заснував незалежний підпільний лейбл Iron Fist Productions. Він співпрацював з такими стилями, як Death, Thrash, Black Metal і співпрацював з такими гуртами, як Lethal, Irra, Sulfuric. Перше видання було записано 21 квітня 1992 року на Twin Music, а у мене перевидання цього вінілу випущене у червні 2020 року, але з тим же самим оригінальним записом. Вінілова версія альбому The Dark War Has Begun була випущена на лейблах New Era Production, який був заснований у 1997 році, і Heider's Hard Records, заснований у 1998 році. Ці два лейбли працювали із жанром Black Metal. New Era Productions співпрацював з такими гуртами, як Order of Darkness, Satanas, Graveland, а Heider's Hard Records співпрацював з такими гуртами Lugubre, Murr, Untar, Wyvern. Bestial Summoning – це легендарна нідерландська Black Metal група, яка була заснована у 1990 році у місті Венло трьома музикантами. Гітаристом Concicide, який помер, покінчивши життя самогубством на своє день народження, а йому було лише 35 років. Барабанщиком Sephiroth і вокалістом The Unsigned. Музика до альбому The Dark War Has Begun була створена учасниками гурту. Тексти пісень писав Мелек Таус. Макетом займався Лукас Рохмен і Марк Вілдер. А от логотип гурту розробив їхній екс-басист Impurity. Репетиції проходили у підвалі Сефіроса, які вони перетворили на імпровізовану студію, не записуючи пісень, ви тільки уявіть собі. А от у 1992 році вийшло їхнє перше демо Sodomistic Rituals, записано у повній темряві у стані справжнього божевілля. Їхня музика була максимально сирою, агресивною і провокаційною. Вони прагнули створити найбільш примітивний та злий блек-метал, що тільки можна собі уявити. Музиканти своїми інструментами видавали найгрубіші і потворні звуки, які вони тільки могли створити. Це було щось нове і навіть дикіше, ніж будь-який інший блек-метал того часу. У 1992 році група записала альбом під назвою The Dark War Has Begun, який був першим повноформатним блек-метал альбомом у Нідерландах. І запис тривав лише 8 годин. А музика залишалася абсолютно сирою і без обробок. Він вийшов невеликим тиражем, всього 1000 копій. Їхні виступи були ж такими дикими, як і музика. Перший концерт взагалі закінчився бійкою з глядачами, а другий – з групою Самаел. Також він був записаний і випущений як EP Live in Venray. Однак внутрішні конфлікти та втрата інтересу привели до розпаду групи у тому ж 1992 році. Музиканти розійшлися без скандалів,
просто зрозумівши, що більше не можуть продовжувати. Пісня про перемогу сил темряви над божественними силами. Ліричний герой звертається до сатани, як до господаря, прославляючи його і демонструючи відданість через жертви та ритуали. Пісня описує тріумф сатани та його армії над Богом і ангелами. Вона розповідає про захоплення раю, ув'язнення Бога та створення нового пекла для священних в'язнів. Пісня прославляє зло і сатану, заявляючи про непереможність темних сил і зневагу до священного. Ліричний герой стверджує, що саме вони є обраними, а не прихильники Бога. Пісня розповідає про демона, що вирвався на свободу через людську дурість. Він обіцяє зруйнувати світ, починаючи з дому своїх ворогів, і заявляє про марність спроб його зупинити. Пісня є зверненням до сатани, де ліричний герой проголошує свою відданість, готовність виконувати накази і приносити жертви. Він заявляє про своє призначення поширювати зло на землі та вербувати слуг для імперії пекла. Пісня про жертви сатані, де смерть подається як честь і служіння йому. Душі загиблих стають його слугами. Пісня про об'єднання сатаністів для служіння сатані, знищення святого та встановлення його влади над космосом. Пісня про графиню Баторі, жорстоку жінку, яка приносила смерть і руйнування, служачи сатані. Ця пісня про початок темної війни, де армія сатани знищує ангелів і готується завоювати землю, проголошуючи перемогу злом. Ця пісня присвячена Деду з гурту Mayhem, який покінчив життя самогубством за рік до виходу цього альбому. Пісня про самогубство, як шлях до воз'єднання з сатаною і потрапляння в пекло, яке герой вважає своїм справжнім домом. Пісня про нечистого духа, який знищує людство, приносячи вічні муки і залишаючи людей без захисту Бога. Ця пісня про народження Антихриста, сина сатани, який приносить смерть, терор і готує шлях для влади темних сил. Цей альбом прославляє сатану. Його послідовники борються з добром, прагнучи отримати владу. Вони вірять, що після смерті будуть з ним у пеклі. Усім раджу послухати цей альбом «The Dark War Has Begun» і ознайомитися із творчістю гурту Bestial Summoning. Я вважаю, що цей альбом сподобається багатьом прихильникам моторошного андеграунд блек металу, поціновувачам агресивного вокалу і прямолінійного звучання без соло. Щоб вибрати улюблену пісню з цього альбому, я слухала його декілька разів. І все-таки улюблену пісню було вибрати мені вкрай важко. Адже мені здалося, що кожна пісня є доповненням одна одної. Але все ж таки я це зробила. І вирішила, що більше всього мені запам'яталася пісня «Evil Will Prevail». Мені дуже сподобались агресивні рифи гітари та швидкий темп барабанів. На мою думку, саме ця пісня викликала в мене особливі емоції при прослуховуванні. А щоб краще поглибитись в моторошну атмосферу цього альбому, то раджу слухати його саме вночі, щоб відчути на собі прохолоду цих пісень. Bestial Summoning згадують як про групу, яка випередила свій час і створила щось по-справжньому унікальне. Їхня спадщина живе у записах і легендах, які досі захоплюють фанатів блек-металу. Тепер детальніше оглянемо вініл. Тут зверху ми бачимо в центрі гарний логотип. Він мені, до речі, дуже подобається. Сама обгортка і назва альбому. Так, на звороті у нас є деякі малюнки, трек-лісти з 12 пісень і трохи інформації щодо запису альбому та випуску вінілу. До речі, знаєте, що мені ще сподобалося? Що це дуже цупкий конверт. Я таке просто обожнюю.
Далі. Також мені дуже подобається, що є лірика. Вона також на такому цупкому листочку знаходиться. Мені це також дуже подобається. От. На звороті ми маємо фотографії учасників гурту. І також від Bestial Summoning подяка ось цим усім гуртам. Ну, тепер перейдемо до самої вінілової платівки. Це в нас сторона А. Ось така ось із логотипом. От. І тепер сторона Б. Також мені дуже подобається. Гарний малюнок. Що я можу сказати про конверт, у якому знаходиться вінілова платівка? Він сам по собі цупкий, але не має підкладки, тобто, знову ж таки, може дряпатись. Що ми маємо всього за 20 баксів? Класну обкладинку, лірику, дуже хорошої якості вініл, важкуватий. І, до речі, звук мені дуже подобається, також дуже класний. Ну і сам конверт, в якому знаходиться вінілова платівка. Шановні глядачі, ми помітили, що більшість дивиться наші відео, але, на жаль, не підписується. Ми раді запросити вас приєднатися до нас, щоб далі відкривати для себе трушні, андеграундні групи та насолоджуватися класним контентом. Тому не забувайте ставити лайки та залишити коментарі. Підписуйтесь на канал Castle of Darkness. Ми чекаємо на вас!